Туман може змінити реальність. Я не знаю. Але вірю, що світ і люди в романах насправді існують. Якщо хочеш знайти свою доньку, це твій останній шанс. Доки я продовжую писати, моє існування матиме значення. Ти ж автор. Так напиши, що буде далі. Лорд Рейдман оголосив на тебе полювання. Значить, тобі кінець. Редмейн! Виходь! Нікчемний смертний. Смієш протистояти Богу? Які ж марні ці надії смертних?